Доброго дня. Сьогодні поговоримо про строчколомаючу геометрію Viper. В процесі обробки деяких деталей можна помітити такий феномен, коли на чернову обробку витрачається менше часу, ніж на чистову. А причина доволі проста – величина подачі. Якщо в середньому на чернову операцію використовують подачу 0,3 мм на оберт, то для отримання високої якості поверхні на чистовій операції бажано ставити десь 0,07, що вагомо збільшує час обробки. Пластини, які мають геометрію Viper, відрізняються не тільки зовнішньо, але й мають іншу форму ріжучого радіусу. Радіус пластини має зачисну ділянку, яка формує після себе якісну поверхню. Практичні можливості пластини ми вже розглядали. Посилання залишимо під цим відео. Розглянемо усі переваги пластин з геометрією Viper. По-перше, пластина має дуже великий діапазон застосування і покриває можливості більшості популярних строшколамів. Використовується як для обробки на низьких режимах, так і на високих. По-друге, ця пластина розкриває себе на відносно високих подачах, так як після обробки вона за собою лишає поверхню, як після чистової операції. По-третє, завдяки своїм властивостям є висока вирогідність того, що ми підчинням замінимо дорогу операцію шліфування. То найголовніше – це скорочення часу чистової обробки. В залежності від довжини оброблюваної поверхні, ми можемо в рази знизити час проходу пластини. До недоліків можна віднести те, що пластину категорично неможливо застосовувати на довгих і тонкостійних деталях, а також на операціях розточування. У порівнянні зі стандартними пластинами, Viper геометрія провокує навантаження під час обробки, та на деяких деталях буде виникати вібрація. Тому перед використанням такої пластини треба бути дуже уважними. Якщо казати у цифрах, то пластинами з радіусом 0,8 цілком можна отримати поверхню з шорсткістю ERA 0,8, та навіть краще при подачі 0,3 мм на оберт. Технологія Viper застосовується практично на усіх формах негативних пластин, деяких позитивних та й не пластинах з сібірієм, що дає можливість в деяких випадках на загартованих деталях отримати ту чистоту, що відповідає вимогам шліфувальної операції. А також є одне застереження. Так як форма пластини відрізняється від звичайної радіусної, то є складність у коректному формуванні конусних чи радіусних поверхонь. А також є приємна властивість пластин. Кромка Viper більш міцніша за звичайну, тому стійкість також більша та й краще витримують невеликі удари при чистових операціях. Посадочні місця пластин не відрізняються, тому кардинально не змінюючи технологію, можна досягти більш високих показників якості поверхні та продуктивності. Виникли питання або маєте задачу з підбору інструменту, звертайтесь до нас у коментарях чи пишіть на адресу, що вказана під цим відео. До нових зустрічей!